синхронні провокації відбуваються постійно. В той чи в інший спосіб, але вони відбуваються постійно. Викликати вогонь на себе. Обстріли під час відвідин ОБСЄ, обстріли під час відвідин Червоного Хреста. Постійно шастають ДРГ, постійно шастають якісь незрозумілі особи зі зброєю. Ну, чи пак розвідка, чи диверсант. Постійно. Так, можна сказати, відкритих зіткнення, як в 2014-2015 році, немає, але провокації і обстріли буде не явище. Облаштування позицій йде постійно. Навіть ті позиції, які вже облаштовані на 100%, ми їх все одно розширюємо, поглиблюємо, робимо нові. Укріпляємося, робимо перекриття, щоб сніг не попадав, щоб вода не руйнувала позиції. Перетягуємо пленку і робимо перекати, щоб в случаї обстріла було де заховатися. В принципі, всього матеріалу вистачає, Збройні сили постачають. Були, скажімо так, не скільки окопи, скільки напрямки для окопів. Можна зрозуміти, ґрунт, ви бачите, дуже твердий, граніт. Але вдовбуємося, як ті гноми, купаємо. Щоб, ну, ми, в принципі, зараз готові вже зустрічати будь-які загрози з того боку і відбити будь-які спроби посягнути на нашу землю.